У селі Одеської області звалили пам'ятник Леніну. У понеділок, 13 листопада, в селі Шабо-Білгород Дністровського району Одеської області був повалений бюст Володимира Леніна. Повідомляється, що пам'ятник звалили активісти громадської організації Вільні люди Одеса та самооборона Майдану Одеси. Пам'ятник, який був демонтований за допомогою тросів, Постраждав, не сильно змінився і залишився лежати біля постаменту. Раніше повідомлялося, що жителі району Оболонь виявили на місці тепличного господарства вцілілий пам'ятник вождю світового пролетаріату Леніну за матеріалами сайту Ньюс Граком.